Теж у нас все останнім часом ну, такі мотиви, як то кажуть, до основання затем і затім все порушити, так? Тобто і все і те, що погано було, і те, що добре було, а ідея, що було стратегічно вірна, дійсно, от Юрій Григорович вірно каже, що сконцентрувати науковий ресурс, фінансовий, матеріальний, людський, для того, щоб готувати кращих фахівців. І світовий досвід такий. Тим паче, ми ж з вами науковці, ми знаємо, що в кризових умовах саме централізовані системи керування, вони краще себе показують. Ось, але як сталося, так сталося. Ми, зрозуміло, не засуджуємося колег, це їх вибір. Ось, але на нашу думку, це дещо на чорне-біле, біло-чорним показувати. І, на жаль, багато з науковців таким шляхом ідуть. Це їх вибір, безумовно. Але все ж таки життя покаже, мабуть, хто був правий в цьому випадку. Тобто, моя така думка, що стратегічна ідея була кращою, що створити потужний науковий центр. Але він практична реалізація. Мабуть, ще попереду. Ми до цього прийдемо. Дякую. Дякую, Іванович. Шановні колеги, немає більше бажаючих дати слово. Тоді, з вашого дозволу, нам необхідно прийти до процедури прийняття рішення нашої чинної ради. Перед усім, перед цим процедурне питання обрання лічильної комісії. Є попередня узгоджена пропозиція включити вибрати лічильну комісію у складі 5 осіб. Немає іншої пропозиції? Якщо немає, то хто за цю пропозицію, прошу визначитися. Хто проти, хто утримується? Дякую. Пропонується включити до складу лічильної комісії наступні кандидатури. Голишев Олександр Маркович. Куришова Наталія Олексіївна, Сагайдар Михайло Петрович, Тарасов Андрій Валерійович, Сміткач Віталій Васильович. Немає питань, колектив, пропозицій, можливо, самовільної. Немає? Якщо немає, то хто за такий склад лічильної комісії, прошу визначитися. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Шановні колеги, члени лічильної комісії, ви вже згуртувались. Прошу передавати за роботи. Щодо форми голосування, всім відомо, що існує дві, або таємне, або відкрите голосування. Відносно демократичне, знову підготовлені обидва варіанти, підготовлені люди, не підготовлені все. Які будуть пропозиції до приводу? Є пропозиція на відміну від конференції, все ж таки таємне голосування. Thank you.
Базова і дробна точка нашої конференції зареєструвалася в явочному листі 69 осіб. Ого. 69. Значить, 31, 27 і 3, 61. Де, я вибачаюсь, 8 чоловік дівчин. Невже зникли Запоріжжя технічні затримки? Комісія себе посчитала. Комісія себе перерахувала? Не піднімали руки. Майже половини так вважається. Мало буде, так. Да. Мало буде 36. Упс. Якщо більше половини, політику. Тетяна. Давайте так. З першої немає половини, щоб визначилась. Голосуємо по порядку надходження. Чи є інші якісь варіанти? Друга пропозиція. Відкритий варіант голосування. Хто за? Кто против? В том анекдоте, знаете, думай, кумай, думай. Як в першому класі, блядь.